отримали репортаж з передової. Наш кореспондент Тарас Корнієнюк побував у Донецькому аеропорту, який героїчно захищають українські військові. До селища Піски, що поблизу аеропорту, ми летимо на швидкості 100 км на годину слідом за БТРом десантників із 95-ї бригади. Позиції терористів неподалік, тому, аби у нас не влучили, намагаємось їхати зигзагом. Навколо розбита техніка та весь час чути вибухи. Ми їдемо в аеропорт міняти наших ребят. Марік – боєць 74-го розвідбату із Дніпропетровщини. Разом із товаришами отримали завдання змінити бійців свого батальйону, які воюють в аеропорту. Команда на виїзд може пролунати будь-якої миті. Хлопці на війні не перший місяць. У вільну хвилину намагаються відволіктися від боїв. Ми стараємося виділити момент, щоб так посидіти серед своїх ребят, віддихнути, успокоїтися. Селище Піски. За кілька хвилин на БТРах ми вирушаємо до Донецького аеропорту. На БТР вантажать найнеобхідніше. Автомат, бронежилет, шлем. Ну і все. Теплі речі, носки. Влажні салфетки покупатися. А також обереги та листи незнайомих дітлахів з усієї України з єдиним проханням – повернутися живими. До аеропорту виїжджаємо по обіді, однак в цей час там розпочинається бій. Ми отримуємо команду чекати на під'їзді до литовища. Потрапити до Донецького аеропорту виявилося не так просто. Там постійні обстріли наших позицій, тому ми змушені перечекати і вже потім вирушити в дорогу. Ми чекаємо, поки трошки стабілізується ситуація, щоб могли вийти на позицію. Кулеметник бронетранспортеру із 95-ї бригади Барні каже, їхати в день до аеропорту – самогубство. За його плечима десятки виїздів до литовища за пораненими та під час ротації бійців. Терористи обстрілюють наші БТРи постійно. Єдина надія – на броню машини. Це був взрив міномета, коли ми передвигалися возле першого терміналу. Було падання ззаді нас, вистріл був, снаряд, осколки, от видно броню. Пробили силову, вийшло в двигатель. Але, дякую Богу, двигатель не заглох, ми вийшли звідти. Про те, що в аеропорту йде бій, видно по роботі нашого міномета. Українські військові працюють по одній із позицій терористів, аби не дозволити бойовикам отримати підкріплення. Міномет! Їдемо до аеропорту, вже коли стемніло та вщух бій. БТРи пролітають ворожі позиції на шаленій швидкості та без світла. Це єдиний шанс залишитись непоміченими для ворога. На ротацію у бійців не більше 5 хвилин. Вигрузитись, за 2 хвилини зібратися. Один екіпаж приїхав, а другий екіпаж забирає. Щоб ще світло, не габаріти, не світло. Тобто ми їхали фактично отак, всліпу? Всліпу, за пилю. За пилю. Так само швидко вже з десантниками 95-ї бригади лишаємо аеропорт. Вже в відносно безпечному місці спілкуємось із Дем'яновичем, заступником командира роти. Ми їхали міняти своїх друзів, своїх бойових товаришів. Ми знали, що вони там, і їм потрібна заміна. За той час, який я там був, за той термін, це і обстріли, артобстріли різними калібрами, і стрілкова зброя, і диверсійні підриви, там. Справа в тому, що ви маєте розуміти, що ми були в терміналі, де кругом нас вороги. Від терміналів аеропорту фактично нічого не лишилось, кажуть бійці вже 79-ї десантної бригади, які досі серед інших тримають оборону. І здавати позиції наші герої не планують. Все повністю розбито, все це регулярно обстрілюється російськими танками. Із Донбасу Тарас Корнієнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко, Факти ICTV.